Черкаська вчителька здобула перемогу на престижному всеукраїнському конкурсі «Джерело творчості». Це вперше. І все завдяки картонному телевізору, позитиву та командному духу. У Черкасах Надія Чередник керує грудком юні кореспонденти, що в центрі дитячої та юнацької творчості. Змагалася вона з понад півсотні конкурсантів, розповідає Юлія Кропива. Щовечора впродовж півроку вони вигадували та майстрували. Сім'я чередників спочатку готувалася до обласного конкурсу, потім до всеукраїнського. Всі ідеї дружини чоловік не лише підтримав, а й допомагав втілювати в життя. Удвох подружжя їздило і до столиці. Цей телевізор був фішка така, що якраз саме більше, мабуть, вплинула на результат. Це перемога команди, можна так сказати, нашої. Надія Чередник переконана, без таких фішок у її роботі не обійтися. Вона керівник гуртка юних кореспондентів. Каже, щоб тримати увагу дітей, потрібно постійно їх зацікавлювати. Якщо в школу діти ходять і вони потрібно туди ходити, до позашкілля ходять за власним бажанням. І якщо не зацікавиш дитину, вона ходити до тебе на заняття не буде. Зацікавила черкаська вчителька і суворе столичне журі. Знані педагоги високо оцінили її старання. Престижну нагороду Надія Чередник забрала до Черкас. Я не встигла злякатися, і все це було на емоціях. Я так швидко і дуже гарно її розповіла, презентувала свій досвід. Я думаю, що всім дуже сподобалось. А другого дня ми вже давали відкрите заняття. Перемогу талановита вчителька вважає спільною. Щоб гідно представити свій досвід на конкурсі, своїх знань, каже, недостатньо. Старші колеги та методисти повсякчас скеровували, а вихованці надихали та допомагали збирати матеріали. Надія Федорівна в пошуку весь час новітніх технологій, нового матеріалу, тому і досвід її збагачений, тому і дітям цікаво. Там не було нічого, що було б надумане, фантастично. Там повністю представлено те, що вона робить не перший рік, кожен день. Це така у нас людина з харизмою. Ми нею пишаємось. Зупинятися на досягнутому Надія Чередник не збирається. Вона вже в пошуку нових ідей. Жінка з тих, хто не просто ходить на роботу. Її покликання – вчити, допомагати та надихати. Власним прикладом. Юлія Кропива, Роман Буша, Віка Новини.